Стартував збір урожаю, а разом з ним почалося і аграрне рейдерство. Скарги від фермерів чути майже в усіх куточках Одеської області. В Подільському, Ананівському та Біляївському районі фермери навіть наймають приватні охоронні фірми, щоб вберегти свої поля від рейдерів. Сьогодні редакція побувала в селі Градониці Біляївського району. Там днями невідомі підпалили поле пшениці. Ви відсюди бачите, от. Если только начинается это поле гореть, то пойдут все остальные. То есть поджог был спланирован и хорошо вычислялся. Это действия были, ну, профессионально работали. После поджога насосной станции и угрозы моим сотрудникам, я был вынужден взять охранную фирму. И вот охранная фирма, молодцы, хорошо сработали. Увидели огонь, вовремя потушили, видели этих поджигателей, которые убегали, даже открывали предупредительный огонь. Ну і, звісно, все закінчилось вимагательством денег. Випадки аграрного рейдерства розглядає спеціальний штаб, до складу якого входять обласні чиновники та правоохоронці.